сімейного лікаря, і щоб він ще раз перевірив дані, які вніс, і можливо тоді воно підтягнеться, тому що воно не може знайти дані, бо вони просто не співпадають з вашими. Не знаходив в дії сертифікат, хоча щеплення зроблені. Звернулася, порадили, звернулися до сімейного лікаря, і там вже роз'яснюють, можливо, неправильно написано прізвище, ім'я, можливо, в облікових даних якась помилка. Дуже багато людей скаржаться, що здійснивши вакцинацію, вони не знаходять, не можуть зробити сертифікат в дії. Від ранку до пункту команди підтримки дій у Хмельницькому вже звернулись 8 осіб по допомогу, розповідає волонтерка пункту Валерія Швайко. Зараз актуальна проблема в них авторизації в додатку. І я надаю допомогу, як увійти, і допомагаю авторизуватися, якщо є якісь питання або проблеми. Найчастіше це було іменно прохання з авторизацією, щоб допомогти, підказати, як що зробити. Також були питання, як підтягнути, наприклад, іноземний сертифікат. Це перший пункт команди підтримки дій, який сьогодні відкрили у місті Хмельницькому, розповів начальник управління цифрової трансформації Хмельницької обласної адміністрації Костянтин Дідковський. Наразі в місті Хмельницькому запрацював лише перший пункт. Це в епіцентрі. Режим роботи з 10-ї години ранку до 4-ї години. Без перерви і без вихідних. В планах відкрити ще кілька пунктів, зокрема і в Агорі, в Лебідь-Плазі, і в центрі вакцинації на Володимирській. Відкриття таких пунктів команди підтримки дії є виправданими, оскільки тут людям допоможуть встановити та розібратися з додатком дії, отримати електронний ковід-сертифікат, каже представник Мінцифри Мстислав Банік. Є люди, які отримують щеплення вперше, починають користуватися дією. Є випадки, коли є якісь там недоліки з відображенням сертифікату, чи не вдається відобразити там і треба звернутися до сімейного лікаря або звернутися до лікаря, який робив щеплення. Команда підтримки допоможе підказати, куди звернутися, що робити для того, щоб ковід-сертифікат відображався і все працювало в штатному режимі. За словами Володимира Білика, заступника голови Хмельницької облдержадміністрації, в області планується відкрити 15 пунктів команди підтримки дії. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.